з України. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Продовжуємо Україну боронити кожен на своєму фронті. Далі про головні події на цю годину. Ситуація на Дніпропетровщині контрольована. Підприємства критичної інфраструктури працюють у звичному режимі. Ворога на території немає. Кордони під захистом ЗСУ, кажуть в обласній військовій адміністрації. Сьогоднішня ніч видалася відносно спокійною в усіх районах області. Один раз лунала сирена, та, на щастя, обійшлося без ворожих обстрілів. Перше за багато днів було спокійно і в Криворізькому районі. Проте розслаблятися не час. І працюючи на нашу перемогу у тилу, слід дотримуватися певних правил. Зокрема, в жодному разі не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Адже рашисти, не маючи здобутків на полі бою, цинічно б'ють по житлових будинках та об'єктах цивільної інфраструктури, намагаючись залякати та деморалізувати українців. Наочне цьому підтвердження – удари по Кривому Рогу, Миколаєву, Харкову, Одещині та місту Часів-Яр на Донеччині. Там під завалами п'ятиповерхівки станом на 11 годину 12 липня знайшли 35 загиблих, серед них і 9-річна дитина, повідомила прес-служба СНС у Донецькій області. Дотримуйся правил або суворо відповідатимеш. У Верховній Раді України з'явився проєкт закону про кримінальну відповідальність за ігнорування сигналів повітряної тривоги. Про це йдеться на сайті парламенту. Автори документа пропонують встановити більш жорсткі покарання для службових осіб та керівників підприємств у разі, якщо їхні дії заподіяли шкоду здоров'ю людей. На перший раз штраф від 17 до 51 тисячі гривень або виправні роботи на строк до 2 років, обмеження чи позбавлення волі до 3 років. Такі ж дії вчинені повторно за умови, якщо вони спричинили загибель людей або тяжкі наслідки, каратимуться позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до 5 років. Не додавай роботи. В Україні стартувала всеукраїнська інформаційна кампанія на підтримку поліції, медиків і рятувальників. Її мета – нагадати громадянам, що кожна ДТП, якої можна було б уникнути, це додаткове навантаження для оперативних служб і відволікання їх від більш нагальних завдань. Адже у кожної зі служб список справ з початком війни і так значно розширився. Допомога пораненим, виклики на розмінування вибухонебезпечних предметів, розбір завалів, зруйнованих через обстріли будинків. Організатори акції підготували для кампанії макети зовнішньої реклами та матеріали для соцмереж. Ініціативу вже підтримали Мінкульт, МОЗ, патрульна поліція, ДСНС та Центр громадського здоров'я МОЗ України. Назбирала понад 20 тисяч гривень та довела чоловіка до сліз. 10-річна Валерія Їжова віддала зібрані кошти до скарбнички благодійного фонду Сергія Притули. Щоб допомогти ЗСУ, маленька киянка грала на вулиці в шашки з перехожими. Якщо людина програвала, платила за гру. Зазначимо, виграти у дівчинки ніхто так і не зміг, адже вона – чемпіонка світу з шашок. За кілька тижнів мала назбирала 21 тисячу гривень. Мама дівчинки Любов Їжова у соцмережах написала: «Впевнена, ці кошти допоможуть військовим наблизити нашу перемогу. З такими дітьми українців здолати неможливо». Шашки. Так. І ви граєте? Так. Ще якась чемпіонка? Так. Це 21 тисяча. Вбивця орків. Литва закупила для України 110 антидронів та радари до них. Вони допоможуть бійцям ЗСУ збивати російські безпілотники на малих відстанях. Про це в Твіттері повідомив литовський журналіст і телеведучий Андрюс Тапінас. При цьому він зазначив, що Україна також отримає 80 схвалених НАТО радарів «Вінгман». За їхньою допомогою українські військові виявлятимуть і збиватимуть безпілотні літальні апарати росіян на відстані до 5 кілометрів. На цей подарунок литовці витратили більш ніж 1 мільйон євро. В єдності сила. Нацбанк випустив пам'ятні монети із нової серії «Безсмертна моя Україна». Це перші монети, які НБУ ввів в обіг під час війни. Їх створювали під звуки повітряних сирен, повідомила прес-служба регулятора. На аверсі монет у центрі розміщений тризуб – малий державний герб України, навколо якого зображено стилізовану символічну композицію єднання людей доброї волі в усьому світі. Попарно з'єднані руки замкнені в коло та оповиті синьо-жовтою стрічкою –
На реверсі українською та англійською назва монет та стилізована композиція з прапорами 15 держав, що підтримують Україну проти російської агресії. Їхні представники отримали перші екземпляри монет. Монету номіналом 5 гривень випустили накладом 250 тисяч, номіналом 10 гривень – 5 тисяч. Монети називаються «В єдності сила». І вони символічно призвячені єдності країн світу, які всупереч масштабам загрози захищають життя, свободу і справедливість не тільки в Україні, а в усьому світові. І монети увібрали не лише образи, а й дух цієї війни, бо створені вони теж у поєднанні зусиль декількох митців. І погратися, і навчитися. У Дніпрі в одному із репетиторських центрів для маленьких переселенців проводять безкоштовні заняття. Дітям викладають математику та мови. У закладі кажуть, це не тільки підвищить обізнаність малюків, але й покращить емоційне самопочуття. Як проходять веселі уроки у нашому сюжеті. Шиють ляльки-мотанки, повторюють математику та вивчають англійську. У цьому репетиторському центрі Дніпра завжди є чим зайнятися. Раз на тиждень класи закладу переповнені. Маленькі учні – переселенці з окупованих територій. Діти приїздять до нас на заняття, і ми організовуємо для них по 3-4-5 уроків за один день. Це може бути, і це буває, математика українська, англійська, історія. Це якісь майстер-класи, які ми проводимо. Все, що хочете, да, ми робимо з дітьми. На перервах, звичайно, спілкуємося з ними, просто бігаємо. Діти зможуть відпочивати, да, насолоджуватися тим, що відбувається. Тобто така атмосфера, да, проста, легка. Відпочити з користю. Саме так можна охарактеризувати тутешні уроки. Адже головна їхня задача – не перевантажити, а відволікти учнів. Ось на цьому уроці діти поєднали дві справи – рукоділля та спілкування. За матою, а в неї, і беру абату. Потім беру фартушок, я матую возле шеї і теж наматую ниткою. Розрізаємо на два узла, щоб крепко було. А в цьому класі теж зібралися для приємної розмови. Щоправда, говорять англійською. Can you tell me about summer? We go to the beach. Okay. Do you often go to the beach? Для найменших – заняття з підготовки до школи. А що ви сьогодні на заняттях робили? Рисували, ліпили. Усі уроки в ігровій формі. Аби було весело та пізнавально, задоволені ними не лише діти, а й їхні батьки. Привела свого синочка. Він переходить до 4 класу. Багато пропустили занять, тому треба трошки підтягнути знання. Дуже, дуже гарно, нам дуже подобається, задоволені. Педагоги кажуть, юні учні не зразу йдуть на контакт, а от після занять розкриваються та веселішають, а ще знаходять нових друзів. У них зараз не так багато веселищів, як хотілося б, не так багато розваг, тому ми їх запрошуємо. І у нас є переселенці з Маріуполя, з Донецької області, з Луганської області, багато діток. У нас є перерви також, крім того, що займаємося, у нас є веселі перерви. На перервах вони знайомляться, вони гуляють, грають. Загалом за 4 місяці репетиторський центр Дніпра провів уже 3 тисячі уроків для дітей-переселенців. Усі вони безкоштовні. Відвідати їх можна за попереднім записом. Більше інформації за телефоном 067 965 25 50. Аліна Шевченко, Дар'я Пшенична, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Дякую, що залишаєтесь з «Відкритим». Україна, ти сильна і незламна. Віримо в тебе і бережемо.